Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили по населених пунктах області майже за 300 разів. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. У будинках, зокрема, потрощено фасади, вікна, позносило дахи та стіни. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Впродовж доби окупанти 268 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. Зокрема, 94 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малуток, Мачку, Малинівку, Новоандріївку. Разом з тим, на тимчасово окупованій території фіксується переміщення важкої техніки окупантів. Зокрема, рашисти переганяють танки з Бердянського району на Новоазовський напрямок. Біля самого Бердянська окупанти розширили лінію оборони, і тепер вона починається безпосередньо на межі міста. Тим часом поблизу Роботиного Роніни 65-ї окремої механізованої бригади влаштували веселий ранок для окупантів. Щоправда, для кожного з них він став останнім. Гнищили окупантів за допомогою дронів. Деякі з них намагалися відстрелюватися та тікали, але це їм не допомогло.